Годі, вітре бешкетнику, годі! Думи з плутом, неначе волосся, не складаються в рівний рядочок, розсипаються стиглим колоссям. Мої думи, життя вишиванки, зберігаю в душевній яскрині. Пам'ятають вони мої ранки. Не тривожила я їх донині. Я до вас понесу свої думи, з вами буду я ними ділитись, а одною зостанусь до Бога, зверну очі і стану молитись.